Станом на 21 травня з водойми області вилучено 508 заборонених снарядь лову, більше 1,5 тонни риби та 18 транспортних засобів. За підрахунками рибоохоронців, правопорушники завдали збитків в рибній галузі України на суму більше 124 тисяч гривень. Про це кореспондентам Суспільного повідомив спеціаліст відділу іхтіології Державного рибного агентства у Запорізькій області Максим Брунзюк. Вилучені заборонені знаряддя лову зберігаються на складі територіального управління рибоохорони до рішення суду. За словами ігтіолога, в акваторії Каховського водосховища рибоохоронцям облаштовано 1000 штучних нерестовищ для покращення умов нересту аборигенних видів риб.